У Тернополі завершився другий етап чемпіонату України з вітрильного спорту. Учасники змагалися в олімпійських класах яхт. Це найважливіші змагання з вітрильного спорту в Україні, розповів тренер Олексій Нижегородов. За його словами, участь у перегонах взяли 27 яхт. Це найбільші змагання сезону в нашій країні, і так сталося, що вони в нас пройшли в Тернополі. Практично з усіх регіонів України приїхали до нас спортсмени. Це і Запорізька область, і Миколаївська, і Херсонська, і Одеса, Тернопіль, Полтава. Проводили змагання в три етапи. Зараз це закінчився, можна так сказати, завершився другий етап. Це іменно чемпіонат України по олімпійським яхтам. Серед чоловіків переміг Андрій Вердиш з Одеси. Спортсмен каже, у Тернополі змагався вперше. Дуже добрі умови. Але вітер такий, ви розумієте, не дуже стабільний і відрізняється, там, наприклад, від Одеської акваторії, там, Миколаївської. Анна Дегасюк з Полтавщини на третьому місці серед жінок. Розповідає, призове місце вдалося здобути завдяки останній гонці. Половину гонки йшла третя, і я вже настроїла себе на те, що я програла, і я на четвертому місці, я не заходжу в призи. Всі пішли вліво, я пішла вправо, бо там були чорні пориви, було видно, і я вийшла перша на знак і перша фінішувала. Дуже всю останню гонку на фініш йду, мене всі трусять, це дуже вирішальна була гонка. Чемпіонат в олімпійських класах яхт у Тернополі тривав протягом 4 днів. З понеділка розпочнуться змагання серед юніорів. Людмила Пучкалець, Оксана Галіяж. Новини на Суспільному. Тернопіль.